В Олександрії закінчують ремонтувати міст через залізницю на дорозі державного значення Знам'янка-Луганськ-Ізварине. Він закритий вже півроку. Шляхопровід повністю розбирали, міняли опори і заново бетонували. За словами начальника служби автомобільних робіт області Вадима Коюденка, міст був аварійний. Ремонт потрібно було починати ще 9 років тому. Втім, 7,5 мільйонів гривень держава виділила лише цьогоріч. Нині будівельники готуються вкладати останній шар покриття. На мосту встановлять огородження та освітлення, яке працюватиме на сонячній енергії. Також відремонтують 11 кілометрів прилягаючи до шляхопроводу дороги. За інформацією очільника області, цьогоріч Кіровоградщина набудувала доріг на 600 мільйонів гривень. Це вдвічі більше, ніж торік. Освітлення моста не було за моєї ініціативи. Я запропонував проєктному інституту зробити 18 опор на сонячних батареях, щоб не прив'язуватися до обленерго, і мост буде освітлюватися. На даний час суму не можу сказати, але це приблизно буде коштувати 1400. За 2 роки буде близько 1 мільярда гривень, які витрачені на те, щоб поліпшити стан дороги, збудувати нові дороги, збудувати мости, шляхопровіди, об'їзні дороги. Тобто це все – і ремонти, і нові дороги, і реконструкція.